Допити, катування, масові вбивства – це неповний перелік військових злочинів росіян на території України. Офіційно на міжнародному рівні доведено викрадення дітей. Нагадаю, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої при президентові Російської Федерації справ дитини Марії Львової-Білової. Але чи реально побачити Путіна на лаві підсудних? Як щодо збору доказів? Поговоримо про це з Андрієм Вігірінським, політологом. Пане Андрію, вітаю вас, радий бачити. Доброго вечора, навзаєм. Отже, делегація Конгресу США мала зустрітися з головним прокурором Міжнародного кримінального суду у Гаазі, планувала обговорити звинувачення проти президента РФ Путіна. З вашої точки зору, а за якими статтями, ну і чого чекати від такої розмови? Я думаю, що в першу чергу мова йде про ті докази, які вже зібрані в тих епізодах, по яких повідомлено про підозру, чи, власне, виписано в ордер на затримання Путіна. І, скоріш за все, мова йде про те, що конгресмени в межах своїх повноважень намагаються з'ясувати, наскільки близьким є Міжнародний кримінальний суд. І безпосередньо одна із його структурних підрозділів – це структура прокурора Міжнародного кримінального суду в частині підготовки нових звинувачень. І тут ми в будь-якому випадку з вами говоримо про злочини агресії. Не можна говорити, немає, на жаль, підстав говорити про те, що Міжнародний кримінальний суд буде збирати докази і намагатися доводити стан на сьогодні вчинення геноциду. Але злочини агресії – це, власне, та кваліфікація, щодо якої є достатньо підстав говорити про як ураження, як прояви цих злочинів, це ураження цивільної інфраструктури, і в яких ми жили і продовжуємо жити тривалий період часу. Я думаю, що і часу минуло достатньо для того, щоб здійснити докази. Ну і плюс, це так чи інакше одна із форм звіття, тому що Міжнародний кримінальний суд потребує значних фінансових ресурсів, які виділяються на саме документування. І ми знаємо, що активно в фінансовій частині долучалися до цього союзники Сполучених Штатів, зокрема французи, які виділяли окремі гранти на те, щоб здійснювалося якісне документування. Але до того моменту, доки не висунено офіційних звинувачень чи не виписано ордер на затримання, я думаю, що навіть конгресмени Сполучених Штатів, Міжнародний кримінальний суд і Офіс прокурора Міжнародного кримінального суду будуть надавати вкрай обмежену інформацію. Все-таки розслідування такого характеру злочинів, як і будь-яких інших злочинів, здійснюється на базі принципів кримінального процесу. Тобто таємниця досудового розслідування, вона існує не лише в Україні на рівні базових принципів кримінального процесу, але в тому числі і в першу чергу на міжнародному рівні. Тому окремих деталей, навіть незважаючи на статус, я думаю, що повідомляти, тим паче в тих провадженнях, які ще де здійснюється документування, навіть конгресменам Сполучених Штатів ніхто не буде. Як з точки зору, скажімо, неформування невиправданих і неочікуваних, скажімо, на бажаних очікувань, так і з точки зору забезпечення все-таки таємниці розслідування, тому що ніхто не може бути впевнений в тому, що не буде витоку інформації, що дозволить свою чергу, відповідно, заблокувати потенційне подальше розслідування. Тому тут, скоріше, мова йде про технічну співпрацю і можливість сприяння на рівні органів законодавства Сполучених Штатів в тому, щоб надати певні докази, тому що ми з вами очевидно розуміємо, що розвідувальні служби Сполучених Штатів володіють інформацією, яку спостерігають як безпосередньо, так і з використанням інформації, яка надається комерційними структурами. Тут немає особливої таємниці, що частина супутникових даних, вони так чи інакше отримуються Сполученими Штатами і їх підрозділами через використання засобів іноземних комерційних структур. І я думаю, що Міжнародний кримінальний суд, він зацікавлений попри те, що Сполучені Штати є країною, яка не ратифікувала Римський статут, і в рамках взаємодії вони посприяли передачі доказів для покращення якості і доказової бази, відповідно документування і виведення на фінальний результат. Тому тут ми не можемо говорити з вами про те, що ця зустріч, вона приведе до якихось проривів, чи може здійснити тиск. Про тиск взагалі мова не йде, тому що занадто високий рівень репутації інституції для того, щоб хтось міг на неї якимось чином здійснювати політичні тиск, направлений на те, щоб ви давайте швидше якось розслідуєте. Тим паче країна, яка не визнає юрисдикції Міжнародного кримінального суду.
Голова Міжнародного кримінального суду Петр Гофманський у коментарі «Голосу Америки» заявив, що викрадення дітей – це не єдина можлива стаття для Путіна. А про які злочини ще можуть говорити? Ну, власне, я узагально назвав те, чого ми очікуємо. Да? Це злочини агресії. Злочини агресії. Можна говорити про окреме документування підбурювання до геноциду. Це є велика різниця між геноцидом і підбурюванням до геноциду. Але узагальна, ну, загальна конструкція – це злочини агресії. Ну, крім порушення звичаїв і правил війни, да, це особливі методи, які використовуються для ураження цивільного населення, руйнування критичної інфраструктури, ну і тортури, мордування, не, скажімо, негідне, ну, те, що негідне. Поводження з військовополоненими, яке суперечить правилам поводження з військовополоненими. І, власне, все те, що ми так чи інакше, деокуповуючи територію, з'ясовували як характер протиправних дій, які вчиняли представники Російської Федерації на території України, за умови їх масовості і за умови, що встановлені докази не лише безпосереднього виконання, але й надання вказівок на реалізацію відповідних дій, воно все може бути розслідуване, ну, все може бути інкриміноване військово-політичному керівництву Російської Федерації у випадку, якщо здобуті докази для того, щоб безпосередньо звинувачувати військово-політичне керівництво. Путін і те провадження, чи та справа, в якій йому виписано ордер на затримання і ордер на арешт, да, він фактично документував себе особисто, видаючи відповідний указ про спрощення процедури усиновлення. Тобто тут уже, ну, настільки була очевидна конкретна дія, яка вчинена першою особою, да, з визначенням безпосереднього виконавця чи відповідальної особи, це уповноважені з питань прав дітей на території Російської Федерації, що вишукувати мотивацію для того, щоб, знаєте, озвучувати тезу про те, що недостатньо доказів, чи у нас їх немає, ну, було б безглуздим. Тому, власне, в цих епізодах ми й отримали перші відомості про умовні проміжні результати. Ну, але, знову ж таки, проміжні результати, вони нас не особливо вдовольняють, тому що протирічать одному із пунктів мирного плану Володимира Олександровича Зеленського, да, філософії справедливості, яка якраз і передбачає не лише, скажімо, як засіб застереження чи превентивний захід, який є ордер на арешт, да, як форма відповідальності, але безпосереднє притягнення як безпосереднє постання перед судом, так і отримання рішення суду, яке буде міжнародно легітимованим і буде виконуватись міжнародною спільнотою. Тому ми поки з вами знаходимося на стадії перших кроків, да, в складній процедурі, яка у випадку Міжнародного кримінального суду, ну, з об'єктивних причин, які визначені характером його діяльності, а характер його діяльності не передбачає заочне правосуддя, можуть залишити такими, що не матимуть подальшого розвитку. Розумієте? Ну, тому що безпосередньо фізично доставити Путіна в Міжнародний кримінальний суд поки що видається, ну, скажімо, маловірогідним. І до того моменту, доки він знаходиться в статусі президента, а судячи з усього, в березні місяці він буде переобраним, скажімо, перепризначеним, самоперепризначеним, він цей статус не втратить. Тому от десь така відповідь може бути. Пане Андрію, три дні тому, 4 вересня, надійшла новина, яка викликала таку емоційну доволі реакцію багатьох українців про те, що в ООН заявили, а точніше Незалежна міжнародна комісія з розслідування порушень в Україні, створена при ООН, на прес-конференції заявила, що не бачать в Україні доказів геноциду, але наголосили, що знайшли величезну кількість воєнних злочинів. Скажіть, будь ласка, чи існує законодавчо, а можливо, межа, де ця межа проходить між великою кількістю воєнних злочинів? Скільки потрібно довести воєнних злочинів, щоб це стало вважатися геноцидом? Чи немає такого кількісного показника? Ні, це кількісно не вимірюється. Ну, скажімо, кількість, вона може підтверджувати, скажімо, жорстокість, вона може підтверджувати, ну, характер вчинених злочинів, але вони мають мати інші елементи. Це спрямованість умислу. Розумієте? А спрямованість умислу – це вже фактично один з елементів складу злочину, якщо ми говоримо про геноцид. Це дії направлені безпосередньо на знищення конкретної нації. Тобто не на вбивство масове,
як результат чи як невідворотний наслідок війни, а спрямованість умислу безпосередньо на винищення осіб за певною расовою ознакою. І якщо ми говоримо з вами, ну треба чому для нас неприємна ця новина? Це не від того, що ці тези не лунали раніше. Да? Вони неприємні для сприйняття, тому що контрастують з політичними заявами. Є політичні заяви, які озвучують нефахові юристи, які озвучують нефахові розслідувачі, не процесуальні керівники, слідчі і прокурори, і вони, ну, політики, простіше кажучи, вони можуть дозволити собі дати політичну оцінку. А прокурор, чи, допустимо, орган розслідування, хоча ООН, знову ж таки, не є ні один їх структурний підрозділ, не є, власне кажучи, тим, хто здійснює збір доказів, які в подальшому лягають там в обвинувачення. Да? Це фактично там оціночний підрозділ, який збирає інформацію з інших органів розслідування, в тому числі і з українських органів правоохоронних. Він, скажімо, але повертаючись до правоохоронних органів, правоохоронні органи для того, щоб інкримінувати певний склад злочину, в даному випадку геноцид, повинні, опираючись на фактично здобуті дані, а не на політичні заяви, доводити спрямованість умислу на знищення українців. І це дуже і безмежно складно, коли мова йде про те, що це треба зробити по відношенню до військово-політичного керівництва іншої країни. А враховуючи те, що геноцид є взагалі відносно новим складом злочину, да, який з'явився в нашому житті, ну, в житті кримінальної юстиції міжнародного характеру, він з'явився там в середині попереднього століття. Ну, не так багато практики, яка б давала нам чіткі критерії того, ну, що саме є свідченням вчинення геноциду. Тому складність злочину, вона полягає як в безпосередніх елементах, які підлягають доказуванню, так і відсутністю практики. Ну, ми не кожен день чи кожен рік з вами чуємо про те, що когось притягнули до відповідальності серед лідерів країн за вчинення геноциду. Тому, власне, ООН дає свою оцінку, говорить про злочини, які, власне кажучи, кількісно вимірює воєнні злочини. Ну, воєнні злочини можемо кількісно виміряти на території України, де, опираючись на дані Офісу Генерального прокурора. Ну, це також це нарядує з злочинами, вчиненими військовослужбовцями, да, є ще злочини воєнні. Ну, але це нерівнозначно поняттю геноцид як злочин. Пане Андрію, я вам дуже дякую за фахові, абсолютно, як завжди, в принципі, в відповіді. Я нагадаю, що в нашому ефірі до нього доєднувся Андрій Вігірінський, політолог і юрист. Дякую вам, пане Андрію. Гарного вечора за можливість. Дякую вам. На все добре. Дякую, сподіваюся, до зустрічі. Вам також. Гарного вечора нашим глядачам. До зустрічі. До побачення.